А в аварії на шахті у Росії кількість загиблих зросла до 52 осіб. Пошуки тіл тривають і досі. Влада підтвердила смерть 46 шахтарів, які залишились під завалами, та 6 рятувальників, яких відправили на пошуки. Аварія сталася вчора зранку. Офіційна причина – вибух метану. Водночас лікарі та слідчі кажуть, що загиблі не були травмовані фізично, а задихнулись чадним газом. Всього у шахті перебувало близько 300 людей. Більшість із них піднялись на поверхню і понад 50 шпиталізовані. Удар, воздух, пиль, потім газ запахло. І ну, просто виходили і все, скільки могли. Сразу-то не поняли, що произошло. І все одно нахватались маленько газу. От і все. Там уже нас просто спасли. Поліція затримала керівників шахти. Слідчий комітет підозрює, що на підприємстві порушили правила промислової безпеки.